Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайв. Сьогодні до вас звертаюся з рядом новин із Чехії. Також будуть коротенькі повідомлення. Тож почнемо з першої новини. Вона стосуватиметься робочих карт. Хто може не в курсі, раніше було по режиму кваліфікований робітник. Це раніше так званий режим Україна. Чехія видавала українцям 40 тисяч міст. Тепер з цього року у зв'язку із війною буде, на жаль, менше місць. Вони, чехи, забрали 2 тисячі місць, тобто зараз буде 38 тисяч місць на рік. Чехи сподіваються, що все-таки вже скоро почнуть видавати робочі візи по програмі «Кваліфікований робітник», тож зменшили цю квоту, і зараз ці місця, ці 2 тисячі, вони роздають в інші країни, в інші посольства та консульства. Це будуть такі країни, як Молдова, Грузія, Вірменія, можливо, Казахстан та країни Азії, там Філіппіни, В'єтнам і так далі. Тобто в цих країнах буде збільшена кількість видачі робочих віз в Чехію. Це така основна новина, але бачите, чехи не хочуть віддавати половину місць або там якусь значну частину цих місць, які належать на даний момент українцям, тому що вони вірять, що війна закінчиться і дуже багато людей приїде працювати в Чехію. Наступна новина. Будуть зміни у законі Lex Україна. Це стосується біженців, які приїхали зараз в Чехію. І в Чехії діє такий закон Lex Україна, який було прийнято 21 березня 2022 року. Тобто всі біженці, які зараз знаходяться в Чехії, вони живуть, можна так сказати, по цьому закону. Які зміни будуть, я більш детальніше розповім в окремому випуску, але скажу, що в першу чергу зміни будуть стосуватися житла та гуманітарної допомоги. Тобто тих грошей, які зараз надає Чехія, тобто будуть ці зміни. Це в першу чергу. Але я вже розповім вам це все окремо, як зберу всю інформацію і поки що все це буде прийматися на верховному, так сказати, рівні. Ще нічого не прийнято, тобто всі ці умови, які були перед цим, вони зберігаються. Тому поки що переживати не треба. Як буде цей закон вже діяти, то потім вже будемо його розбирати повністю. Але я про все це розповім. Далі наступна новина. З 25 жовтня Чехія забороняє всім росіянам перетинати зовнішній кордон Чехії. Тобто, такий дивний, чесно, закон. Тобто, дивна така заборона, якщо чесно, тому що сказано, що з третіх країн росіянам заборонено приїжджати, тобто прилітати в Чехію в аеропорт. Але якщо приїжджають росіяни з Європи, то в'їзд в Чехію дозволений. Також нічого не сказано конкретного по інформації через внутрішні кордони, тобто наземним шляхом. Не зрозуміло, де можна їхати, як можна їхати, які країни можуть пропускати, які не можуть пропускати. Але ця інформація є. Це, так сказати, вам для інформації, щоб ви знали, що для росіян ускладнюються умови в'їзду в Чехію та інші країни Європейського Союзу. Далі хотів вам розповісти про роботу, точніше про те, що наборів поки що немає. Точніше, як немає, вони є, але не набирають жінок. Дуже багато потрібно чоловіків, але заїжджати в Чехію, на жаль, поки що не дозволено з України. І в Чехії дуже катастрофічно не вистачає чоловічих рук, так би мовити. Тому чоловіки потрібні, дуже багато вакансій і з безкоштовним житлом, звичайно. Єдина вакансія, яка зараз є для жінок до 45 років, це завод ТРЦЗ. Там виробляють паски безпеки та інші аксесуари для автомобілів.
Тобто там ще є пару місць. Якщо комусь потрібна робота, хто має візи захисту і тут знаходиться в Чехії або в Україні і хоче приїхати, то пишіть, будь ласка, в нашу групу в Телеграмі, в Вайбері. Ця група знаходиться під цим відео. Я вам там відповім уже і скажу, чи є набор, чи нема набору. Тобто зараз поки що для жінок набори призакриті. Але я сподіваюся, що скоро будуть вже набори на всіх підприємствах і для чоловіків, і для жінок. Так, друзі, і тепер хотів перейти на більш таке особисте повідомлення. В нашій спільноті, на нашому YouTube-каналі проходить зараз опитування щодо нового формату. Хочу зробити новий формат, коротенькі такі відео. Є в YouTube рубрика Shorts, це коротенькі відео до однієї хвилини. І там буду відповідати на ваші питання. Якщо цікавий такий формат, то заходьте в спільноту нашу та голосуйте. Якщо не цікавий, також заходьте туди і голосуйте. Або так, або ні. Якщо так, то скоро починаємо цей формат. Дуже потрібна ваша підтримка, дуже потрібна ваша активність, тому як на нашому каналі дуже багато підписників, але активність поки що мінімальна, тож сподіваюся, виправимо цю ситуацію разом. Ну і також хочу нагадати, що зараз ще триває збір на авто для ЗСУ, який ми розпочали на кінці літа. Зібрано вже дуже багато коштів, але не вистачає близько 70 тисяч гривень. Це завдяки все вам, друзі. Я вам щиро вдячний. І всі кошти, які мені скидували на карту, я всі передав. Звітую все це в інстаграм-сторінці, в телеграм-сторінці, в нашій робочій групі. Тож у кого є змога, поповнюйте, будь ласка, банку, або хто не знає, як поповнювати банку, кидайте на мої рахунки кошти, я передам хлопцям, щоб їм вже до зими купити це авто. Всім вам безмежно за це буду вдячний, та хлопці також. Тож, друзі, ось такі новини були сьогодні з Чехії. Всім дякую за увагу, що були з нами. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео, тож не забудьте його підтримати своїми лайками. Також підтримуйте інші наші відео. Не забувайте підписуватися, щоб не пропускати всі важливі для вас випуски. Ну а ми вже з вами побачимося в інших випусках. Всім удачі і до наступної зустрічі. Всім пока!